Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 29 січня – День пам'яті героїв Крут. Історія бою за майбутнє України. Сьогодні про нього будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого». Історик, начальник відділу Українського інституту національної пам'яті, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін. Пане Ігор, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, дійсно, бій під Крутами став легендою, одним із символів Української революції. Давайте пригадаємо історію, що передувало бою і як це відбувалося. Я хотів би відразу почати з деякого уточнення. Справа в тому, що так повелося вже в незалежній Україні, і це закріплено навіть уже і в датах. Ми дійсно згадуємо цей день 29 січня. Але насправді історики вже довели, що день Крут, власне, бій під Крутом відбувся 30 січня. Це вже точно. І остаточно. Просто ми вже настільки звикли до цієї дати 29-го, що не хочеться міняти якби ювілейну дату на щось інше. Вже готуються всі до 29-го, і обладміністрації, і районні ради. Тому я думаю, що варто все ж таки повернутися до історичної справедливості і говорити про 30 січня. Ця помилка виникла через ще тоді, ще 100 років тому, через неправдиві дані, які були вміщені в газетах тогочасної України і радянської тодішньої Росії. Що стосується самого бою, то він відбувся справді на станції Крути, це зараз Чернігівська область. В бою брали участь тоді нараховують десь близько 520 військових учнів університету Київського університету імені Святого Володимира і школи імені Кирило-Мефодіївського братства, там старші були гімназісти. Також там, власне, були представники і українських старшин армії Української Народної Республіки. Тому там молоді було небагато, тобто все ж таки більше складали кадрові військові на той момент. З боку російських більшовиків в бою під Крутами брали близько 5 тисяч осіб, тобто фактично в 10 разів більше на той момент. На чолі стояв такий собі Михайло Муравйов, який після того, як, власне, він вступив в Київ, фактично втопив Київ у крові. Тобто арештовували, розстрілювали просто за українську мову на Києві. Чому цей бій відбувся? Справа в тому, що 7 листопада 1917 року оголошується Українська Народна Республіка третім універсалом. Звичайно, що такий перебіг подій не влаштував жодне російське керівництво. Ні тодішній тимчасовий уряд, ні потім більшовицький, який здійснив переворот тоді ж, в принципі, в 17-му році. Ні навіть білогвардійський рух, який почав на Дону зароджуватися. Тому війна фактично була неминучою, і вона, власне, в грудні місяці і почалась. Без оголошення війни російські війська, ну тоді так звана Червона гвардія, вступила на територію України, спочатку захопила Харків, там створила маріонетковий уряд. Ну, а Українська Народна Республіка змушена була, звичайно, збирати війська для відсічі. Тоді в Україну йшли дві армії. Через Харків, ну і, власне, через Чернігівщину. Харківський напрямок, який йшов на Полтаву, потім на Катеринослав, ну і там розділявся він на Київ. Він був більш масштабний наступ, тому більшість військ були саме там. Українська Народна Республіка саме туди відрядила війська для того, щоб зупинити їх. А Чернігівський напрямок був менш важливий, і військ тут було менше, відповідно. Тому, коли вже стало відомо, що такі йдуть на Київ підрозділи російські, в Києві знайшлися добровольці, це якраз от учні або студенти Київського університету і учні гімназії Кирило-Мефодіївського братства. Я би хотів наголосити на тому, що це були добровольці. І в українській армії на той момент теж було багато добровольців. Справа в тому, що тривала Перша світова війна, на якій було багато українців, там кілька сотень тисяч фактично, вони просто вже втомилися від війни однозначно, тобто вони хотіли додому і не готові були воювати за Українську Народну Республіку. Тому саме на добровольців намагалися ставити тоді Українська Центральна Рада. Це, до речі, корелюється із нашими подіями 2014 року. Як ви знаєте, то, що у нас армія фактично була розвалена на той момент, і 2014 рік фактично порятунок України здійснювали багато добровольців і волонтерів. Тому ситуація дуже, дуже схожа на той момент.
Єдине, що звичайно, що добровольці, ви розумієте, це не кадрові військові, тобто це хлопці від 17 там, до 20 чимось, які пройшли всього тижневий, навіть там менше, 5-6 днів військової вишки, ну, рушницю навчилися в руках тримати, та й все, що називається, і стріляти. І відправились саме туди, під Ніжин фактично, це Ніжинський колишній район до реформи. Чому відправили, в принципі, цих юнаків? Їх називають юними, недосвідченими. Ну, так, а кому було, в принципі, захищати? Це теж частина української держави, це громадяни тодішньої української держави були. Плюс командування розуміло, що Чернігівський напрямок не такий важливий. Тобто там, в принципі, просто треба було стримувати. Але ситуація мінялася буквально, що називається, по годинах. І на той момент, коли ці юнаки, там 200 чимось осіб, плюс 300 десь військових, об'єдналися біля станції Крут, ситуація змінилась, і біля Ніжина вже було фактично дві армії, ну, називаємо їх армії, хоча там всього 5 тисяч було, дві армії російських більшовиків. Тобто ситуація кардинально мінялася. Відповідно, сили були нерівні, але все одно бій було прийнято. Розташувалися зліва і права від залізничного полотна тоді, позаду став бронепотяг з гарматою, було 16 кілометрів, залігли в підготовлених позиціях і зустріли фактично більшовиків. Більшовики не очікували, що буде хоч якийсь спротив на той момент. І, відверто кажучи, з того боку, ну, з російського боку, там теж не всі були кадрові військові. Там багато було робітників, там частина, лише частина було балтійських матросів, там кілька сот, небагато. А так, там теж було багато добровольців, до речі, теж. Тобто, тодішній більшовицький уряд теж використовував добровольців, тому що колишні кадрові військові солдати теж не дуже хотіли воювати за цю совєтське щастя, розумієте? Тому там теж були добровольці. Відповідно, вони теж не дуже рвалися в бій. Тобто, коли почали стріляти наші, вони просто залягли і десь годин 5 їх стримували до вечора, ці десь 5 тисяч. Але оскільки, ну, їх все одно значно було більше, як ви розумієте, плюс у них було більше гармат, кулеметів, то стало очевидно, що вони придушать опір, плюс завдяки чисельності вони могли охопити. Розібралися в ситуації, тобто просто охопити, оточити їх. Відповідно, була дана команда на відхід. Відходячи, наші військові підривали залізничне полотно, мости, що, відповідно, сповільнило рух більшовицьких військ в бік Києва. Тобто там, в принципі, до Києва, ну, кілька годин, що називається, їхати. Але через те, що колії були пошкоджені, мости були пошкоджені, це затримало їх на кілька днів. Тому цей бій, звичайно, що він не виграшний, оскільки ми відійшли. Тобто наші війська відійшли, ми не виграли на той момент. Але це дало змогу, по-перше, придушити повстання, інспіроване більшовиками в Києві на заводі «Арсенал». Тоді, ну, більшовики завжди діяли і як агресори ззовні, і як всередині, намагаючись розвалити нашу державу. Власне, вони і зараз, росіяни, так діють. І тут ситуацію качають всередині країни і здійснюють агресію ззовні. Тобто так само було і 100 років тому фактично. От цей бій дозволив придушити повстання в Києві, стабілізувати ситуацію на певний час і відтермінувати захоплення столиці. Плюс уряд зміг тоді виїхати спочатку в Житомир, потім далі в Рівне, в Вінницю. Результатом бою було загибель близько 70, ну там до сотні називають, 70-100, тобто ніхто не рахував, на жаль, тоді в тих складних умовах, десь до сотні наших, і десь, один з спогадах згадав, десь 300 росіян. Ну це теж цифра не точна, може більше, може менше, тобто, ну, плюс-мінус. Тобто, ну, поклало в 3 рази більше. Як ви розумієте, цей бій оповитий багатьма міфами і легендами, включно з датою, в принципі. Тоді, уже ж тоді виникла ціла міфологія навколо цього бою, порівнювало його з боєм спартанців. Тобто це взагалі для більшості такого роду боїв характерно було в той час. Тому це не перший такий випадок, коли порівнюють боєм спартанців. Насправді, загинуло там юнаків лише кілька десятків.
Одна чота, ну, взвод, от по російською, одна чота цього ж підрозділу студентів, вона в темряві заблукала. Коли дано було команду на відхід, вони були в резерві. І вони рушили не на Київ, а пішли назад до Крут, де вже були більшовики. І от цих там було 27 всього осіб, вони якраз потрапили до полону, їх катували і розстріляли. Тобто оцих 27 осіб, ну і плюс ті, хто полягли на полі бою, чоловік 50, там десь 60, тобто от вони загинули, захищаючи тодішню Українську Народну Республіку. Плюс, окрім того, що в Києві стабілізувала ситуація на певний час, українська делегація, яка тоді була в Бресті, Брест-Литовський, так званий сучасна, це Білорусь, Брест, там відбувалася мирна конференція щодо угоди між Українською Народною Республікою з одного боку і з іншого боку німецькою, австрійською державою і Болгарією. То завдяки тому, що Київ не був взятий тоді, українській делегації вдалося укласти цей договір, і потім же ж завдяки німцям, австрійцям ми звільнили територію від більшовиків до березня, квітня 1918 року. Тому, попри те, що цей бій був не переможний, так, ми відійшли, ми програли, але ми виграли час. Тоді було, до речі, проголошена незалежність України 22 січня 1918 року, потім укладений цей Брестський мир, і це дало нам шанс потім відновити свою владу, ну, завдяки, звичайно, німцям і австрійцям, на території України. Дякую за таку розгорнуту відповідь. Скажіть, будь ласка, в Україні, от вже в незалежній, як, ну, скажімо так, відзначають, можливо, День пам'яті героїв Крут? Є якісь особливості цього дня? Ну, от в минулому році, наприклад, коли не було цього карантину, то власні адміністрації, я знаю, зібрали і військових, і учнів шкіл, і показували фільм, тобто був присутній заступник тодішнього голови обласної державної адміністрації, і показували фільм «Крути». Тобто у нас знятий фільм «Крути», врешті-решт, так? Тобто давно його не було. Він, скажімо, має багато питань до нього істориків, тобто знятий він фактично не цілком на реальних подіях, там, але ж ви розумієте, що це художній фільм, так, тому там вигадка є. Але в цілому бій показаний правильно, загалом. Потім відбуваються заходи, ну, згадують загиблих цих юнаків, і зараз уже навіть не так з спартанцями їх порівнюють, як називають наші кіборги 1918 року. Тобто вже у нас є навіть своя вже традиція, яка зародилася от внаслідок цього бою за аеропорт імені Прокоф'єва у Донецьку. Так? Тому єдине, що, звичайно, кіборги наші там 242 дні трималися, а ці всього, що називається, вечір. Але за своєю суттю, так, тобто невелика частина, невелика, ну, просто 500 осіб, що це за підрозділ невеличкий, так, то також, як і в Донецькому аеропорту, невелика група наших військових боронила від ворога, який переважав чисельно. І це дало знову-таки нам укласти в ці мінські домовленості ж потім. Тобто теж паралелі є. Там Брестський мир, тут мінські домовленості. Тому ми згадуємо це саме тому, що це символ духу, що це звитяга. І ну, на таких речах виховують взагалі патріотизм. Такі речі, наприклад, є і в Сербії, у них там своє Косово, наприклад, вони там програли туркам свого часу, але вони згадують цей бій як бій, який свідчив про їхній патріотизм, силу духа і так далі. Тобто у кожного народу є такі бої. В часи Української революції 1917-21 року були більш масштабні бої, наприклад, під Вапняркою чи Воскресенськом. Але цей бій засвідчив якраз прагнення молодої української держави, власне, до незалежності. Тобто до відстоювання свого права на свободу. Ось чому цей день згадується зараз кожного року. Пане Ігорю, окрім того, що важлива дата 29 січня, як ми вже зрозуміли, 30 січня, так, справедливіше було б сказати, ми не можемо не згадати і сьогоднішню дату. Так. 28 січня – це було офіційно затверджено державний прапор України. Скажіть, будь ласка, яка історія цього свята і чому затверджено державний прапор було 28 січня, а святкуємо День державного прапора ми 23 серпня? Так, ну насамперед це не свято. 28 – це просто день прийняття закону. Він доволі коротенький. Там просто згадується, що приймається закон про державний прапор з двох рівних смуг, синій, жовтий, ну і все. Тобто це просто закон, який затвердив уже наявний порядок. Справа в тому, що
І ще до проголошення незалежності, до 24 серпня 1991 року, в Україні почали, чи там, тобто в різних місцях, підніматися прапори над різними установами. Вперше це було в 1989 році в Стрию навіть, ну це Галичина, так? Потім у Львові в 90-му році. Тобто це пішла така масова хвиля, вже незадовго до розвалу Савка, ну, Совєтського Союзу, як ви розумієте. І під час путчу в серпні місяці 1991 року депутати парламенту Чорновіл, Горин, Лук'яненко 23 серпня внесли до Верховної Ради прапор величезний. Тобто з наміром його повісити на флагштоку. Так? Тому саме цей день було взято за основу для святкування Дня прапора 23-го. Він тоді не був вивішений. Знову-таки, це така демонстрація. Це була демонстрація ідеї про те, що над українським парламентом має висіти український прапор тоді. Тобто його знову 24 серпня вносили, коли проголошували акт про незалежність. Так? Але і тоді, тодішній парламент, він був, більшість все ж таки комуністи там були, вони виступили проти. Лише 4 вересня 1991 року голова парламенту тоді був Кравчук Леонід. Він просто в ультимативній формі до парламенту звернувся з тим, щоб цей прапор повісити. От тоді саме цей прапор і повісили. Значить, у тому ж вересні місяці ще тоді існувала така президія Верховної Ради України. Вона прийняла рішення про те, що цей прапор буде державним. А от 28 січня 1992 року це затвердили законом, а в 96-му внесли в статтю 20 Конституції України. Дякую. Будь ласка, запитання. Доброго дня. Доброго дня. Включила. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, чому от значення бою під Крутами стали згадувати тільки не так давно, навіть років 10, мабуть, про це дуже мало говорили. І чи є в цьому заслуга якраз Українського інституту національної пам'яті? Чому не говорили? У нас багато про що не говорили. Але все-таки про Голодомор у нас раніше. Трошки раніше завдяки. Завдяки Але Ющенко, про, так. Про Крути, от якраз останні, може, років 6, як на мене, дуже, ми кожного року це згадуємо. З чим це пов'язано? Я думаю, я вже відповідав, тобто це якраз пов'язано з початком російської агресії, бо це дуже нагадувало, от 1918 рік, дуже нагадувало 2014. І ми ж намагаємось завжди відшукати традицію певну в будь-якій сфері, так? Тому коли ми починаємо якусь справу, тобто легше її робити, коли ти знаєш, що у тебе вже були досвід перед цим. І тому цей досвід можна використати зараз, наприклад, так? І легше формувати, наприклад, ідентичність свою. Тобто ми зараз воюємо проти Росії, але давайте згадаємо, що це не вперше ж. Тобто хіба ми вже такого не робили, і розумієте, це до певної міри змушує переосмислити от сучасність і минуле. Тому що виходить так, що ми забули, а тепер повторюємо цей урок знову. Тому, напевно, вже втретє, я думаю, на ті самі граблі не варто буде наступати, тому ми почали згадувати це активно. Ну, я б сказав, що навіть аж іноді занадто буває, але знаєте, коли стільки років замовчували, то це як певний вибух, тобто як пружина, тобто тримали це, а тепер це просто вистрибнуло з такою силою, що, напевно, вже немає громадянина України, який не знає про цей бій. Хоча, повторюю, бій не найбільший в історії, розумієте, навіть революції, так? Але от саме через такі от паралелі, тобто і зараз ми, бачите, багато поразок зазнали, там, і то Іловайський, і з репортажами теж вийшли, але знову-таки ми повторили знову той шлях. Що ті хлопці тоді, що зараз хлопці наші повторюють цей шлях. І я вважаю, що, напевно, вже на третій раз ми маємо бути готові. Якщо раптом таке станеться, поки у нас такий сусід є, то ми не застраховані від цієї агресії, розумієте? І якщо ми таки будемо пам'ятати це, то це хоч якась гарантія від того, що ми будемо готові, що у нас буде армія, у нас буде озброєння, і у нас не будуть знову молоді люди йти гинути на фронт слабо озброєні і слабо підготовлені, розумієте?
Дякуємо вам за відповіді. Сьогодні говорили про День пам'яті героїв Крут, історію бою за майбутнє України нам розповів наш спікер, історик, начальник відділу Українського інституту національної пам'яті, професор Дніпровської політехніки Ігор Кочергін. Ще раз дякуємо вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!